found him. Birdie was right. He's in Hope, South Dakota. And the girl? She's not with him. Дівчинка не з ним. Okay, people, listen up. I'm giving a green light on this operation. Дякую, I want 47's head on a platter in front of me ASAP. Sir, don't you think that our priority is on reacquiring the girl right now? No, Jade. First, we neutralize the rogue element that started this mess. He'll know where she is. Trust me. We get 47. We get the girl. Не дістану, а 47. We can't afford to fuck this up! It's time to... Пора відправити святих. О, це буде цікаво. Це буде цікаво. Tyler tell you about a plan of his? We grab the girl from under Dexter's nose, sell her off ourselves. And Tyler, he's already in touch with the competing arms company. We're talking six figures, man. Damn it. Mr. Dexter is not someone that you want to mess with. Так. Що у нас по завданню? Слабе звіно. Вкрав дівчинку, щоб заслужити повагу Блейка. На цього моїх ворогів він найслабше з ланка. Заставити його говорити не проблема, але перед тим потрібно розібратися з ягуарами. Просто так Лені вони не віддадуть. Тим більше вони дуже багато знають. Стишити трошки звук. Так. Tear them two apart. And say what you will about that man. Охранник Шошо. Охранник сидит за верхним этажом, как видно, не одними пончиками живет. Hey, I'm понял. A Sagittarius. I don't really care what you are, but you're getting a little bit close. Та я понял, успокойся. Я так просто подивився, та все. Нема що переживати. Now, Cougars ain't had a pair of linebackers like them since 86. Нема що переживати. Бутилку би якусь знайти. Тебе якусь бутилочку. Так, ховаємося. Ховаємось, ховаємось. Так, він пішов, тепер можна розібратися, що у нас тут є. Ага, у нас є зброя. І можна їх кокнути зі зброєю. Ну, але ми проходимо по стелсу, по красоті, так що... Немає сенсу.
Так, треба його якось відволікти. Коли він, напевно, піде наверх, тоді ми і вийдемо. Попав, от він іде. Так, сховаємося. Так, дружок, давай, давай. Tried Joe's gas pump the other day, and the damn thing nearly took off my eyebrows. Do yourself a favor and fill it somewhere else. Hey, how you doing, man? Sorry, sir. The store's closed. Perhaps for good. You're gonna have to take your shopping up. Okay, добре. Як до персоналу, я собі перейдуся десь в друге місце. Thanks. Дров. Угу. Ну тут у нас є наш пацанчик. Я знаю, як відволікти. Так, хай вони там поговорять, поки що помоніторимо. To California? You? Yeah, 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 of course. Тайлер Кольвін. Давай, Тайлер, давай, давай. Так, вони поспілкувалися, і вона кудись іде. Вона кудись іде. Треба нам там підлаштувати щось для цього чувачка. Де він є? А, він ще наверху є. Окей, добре. Добре, нехай піде. Так, отже, він виходить. Іде десь собі гуляти, нехай іде. Зараз включимо радіо, відволічимо її увагу. Такс. Так, ну що, будемо... Huh.
Іди подивися, що там з радіо. Так, биту нам не треба брати. Треба нам... Так, що тут є? Бутилку. Бутилку я візьму. Так. Що я тут можу зробити? Це що у нас таке? Ага. Є, зарядив. Хорош. Пускаємо газ. І тепер нам треба звідси піти. Так, акуратненько собі. Вийшли, підлаштували. Він би мав вибухнути. Я нормально, не переживайте, все добре. Так, сигналізація. Сигналізація нам не треба. Йдемо за наступним. Так, тут у нас поліцейський стоїть. Блін, як на тоненького прям ідем. Може, я і спалюся зараз? Угу. Я зрозумів, він буде йти сюди і треба... Треба буде потягнути за цей, щоб воно було під напругою. Угу, воно має певний час, я зрозумів. Окей. Так щось я не зрозумів, він буде взриватися, той чувак, з газом, чи не буде? Не поняв. А чо воно не працює? Угу. Ну все, тепер я точно знаю. Тепер точно знаю, як зробити. Прийдеться тепер чекати, що зробиш. Треба буде чекати. Цікаво, чи мені треба взірвати його самого, того чувака, чи він сам взірветься? Того першого. Так, він піднімається наверх. Зараз подивлюся.
ну це ж це фігня. Це фігня. Вбитий мирний житель. Це прикольно, але чомусь мені не подобається те, що... Так, ну, нехай не завалять, будемо перепроходити. Так, нехай мене завалять. Так, хорош. Так, ховаємося. Ховаємося. Зараз десь охоронець піде і будемо далі продовжувати. Продовжувати цей. Перший раз я затупив. А зараз зробимо нормально, щоб все було. По красоті. Щоб все було по красоті. Так, а ну. Треба його якось відволікти. Ага, він не відволікся. Я поняв. А він не збирається кудись іти? Ні? Щось дуже довго стоїть, блядь, і немає чим від... Немає чим кинути, щоб він десь пішов. Ховаємося. Блін, чувак, ти не хочеш піти щось перевірити, ні? Наверху. Ні, далі стоїть. Даремно я бутилку викинув. Ну що, надіюся, зараз він десь розкочегариться. А ну, я пістолетом його забайчу. Ховаємося. Забайте на пістолет. Давай. Не хочеш перевірити наверху щось? О, хоче. Нормально. Забайтили його. Забайтили. Так, поки він пішов. Так, ховаємо зброю. І акуратненько виходимо. Джин-джин-джин-джин. Так, відкрити. А вон він наверху є. Блін. Погано, що він є наверху. Ладно, нехай він піде. Нехай він піде. І тоді підемо підлаштуємо якийсь нещасний випадок йому. Так, тут у нас нічого немає, ні? Одні ящики, добре. Ну, піду подивлюся, що воно мені вибиває тут оцей.
Режим нарушения включен. Я не помню. What are you doing? В смысле? Я бігаю тут, чувак, що таке? Бігаю, спортом займаюсь, що тобі не подобається? Думаєш, окуляри надіві ти самий крутий тут, чи що на районі? Ну от і все, давай. Крути педалі мені. На. Hey, so you're kind of one of those close-talker guys. Yeah. I'm not so much that thing. So if you please, just take a step back. Та менше там базар. Щось базарить, базарить, ніяк не успокоїться. Так, відкриваємо. Треба цю подругу нам сюди. Куди вона піде, цікаво. Радіо заграло, йди перевір. Хорош. Anybody here? Yeah, of course. Так, ну що? Зброя тут є. Пустити газ. Снайперською взяти можна. Ну, снайперською вбивати, це, звісно. От газ і вибухівка, оце да. Контрол. Звичатка ідеальна для виведення з строю групи неприятелів или для відвлечення внимання. Так, газ. Пустили ми газ. Так, забрав я взривчатку. Це просто взривчатка. Вона тут, я так поняв, нічого не цей. Йолки-палки. Палки-йолки. А він же тут йде. Як ти мене не побачив, я не знаю. Надіюсь, я зараз не вмив. Так, толкнули його. То що зробиш? Не треба вікна заглядати. Не треба заглядати вікна. Таке буває, що випадково випав з вікна. Ну, неправда, ти дивився в другу сторону. Так, треба нам підлаштувати зараз ще один нещасний випадок. Оп. Хорош. Так, нічкуємося. Оп. Тепер треба дочекатися другого чувака.
О, іде. Іде. Дара, ми його кокнем. Так, двох ми забрали. Так, якось би мені сюдою проникнути. Чи сюдою не варіант? Ну, прикинь. Is anyone there? Or is my head playing tricks again? Cool. Chloe, it's me. Yeah, it was probably just some dog, nothing more. Так, ну ми проникнули сюди, тут би ще якийсь чекпоінт мав би бути. Десь тут. О, я як пам'ятаю. Так, є. Хорош. Двоє є. Так, а що тут я можу? Ти поняв, що не дуже дружелюбний район. Я зрозумів, що не дуже дружелюбний район. Так, акуратненько. В принципі, сейв є, у нас можна не переживати. Ага, тут аж один є сейф. Йой-йой, не туди я зайшов. Anybody home?
Попробуємо з вибухівкою. Тільки не кажи, хтось почув. О, почув. Зараз попробуємо його підірвати. А мені сюди треба? Хух, за каналом. Не знаю, Денис, наразі цей. Наразі зараз доб'ю місію. Доб'ю того останнього, що мені треба. І цей потім перерва, а потім, може, запущу. З машинками, так. Такс. Тут теж така собі місія. Жорстка. Ага. От він ходить. Ще двох треба завалити. Ну. Та спускайся ти, йолки ти палки. Треба підлаштувати їм. Нещасний випадок. Висвободити гаєчним ключом. Так, ми підключили. Добре. Напевно, тут хтось піде в туалет. Так, мені треба проникнути сюди. Давай, хватить пити горілку, йди перед цей. Перевір, що там робиться. Блін, там ще йде зверху. Ну я не очікував, що й зверху буде йти. I want answers. Мені потрібні запитання. Так. Вони свалили? Як же ж мені того мента відволікти? А, отут є піднятися. Хорош. Ні. Блін, куди? Палять же ж, вийди звідси, з цеху. Ага, туди можна. А хто мене палить взагалі? Піднімайся, давай, скоренько.
How long have you? Так, нарешті я проникнув сюди. Хорош. Ще би зараз... Так. Таблетки снотворного. Це є добре. Ще б якийсь чекпоінт знайти тут десь. Чого я не можу взяти цього? Не хочу братися. Hands off the pizza. We made it especially for Lenny. You know, Chicago style. Oh well. Hey, you idiot. Nice outfit. Це що таке? Так, треба подивитися, куди ж ходить оцей чувак, і що там можна з ним зробити. Ага, так, класний день. Зараз ще укакошу ваших двох. Взагалі. Та успокойся. Все, я йду, успокойся. Заспокойся. Thank you.
Так, ми мусимо дочекатися, коли другого буде можливість кокнути, щоб завершити цю місію. Тут не хочу цей, бо зараз все взірветься. Надіюсь, що він піде там барбекю смажити. Ні, ну я не розумію. Ну що, не знаю, щось він дуже довго ходить всюди. Ого, ого, блін, нічого собі, що сталося, капець. Talkative cop, huh? You know your place. Well, I like that in the barber. Ну, от і все. Забрали того гівнюка. Безшумний убійця. Так, ну на тому все. Продовжимо вже наступного разу. What have we got, Doc? How's our golden egg? That is exactly what she is, sir. She is extraordinary. We ran some tests on her. Her cells are enhanced somehow by an isotope in her necklace. It's as if it rejuvenates her. Given the right training, she'd be stronger or faster than any man. Разу. But when it's removed, she weakens somehow. She is beyond perfect. I knew there was some reason the agency wanted her so bad. Jackpot! Lenny. Lenny's been kidnapped. Що, дядя? Не сподобалось тобі, що того Лені вкрали, а? Who the fuck would dare fuck with me? Are you fucking kidding me? God damn it! You call Jade. Tell her to set up the ransom right now. Mm-hmm. And call the sheriff. Tell him I want my boy back. Викуп, це твоя душа. What the fuck I pay him for, goddamn fucking pervert? Oh, Mrs. Cooper. Sheriff's office. Oh. How can I help you? It's for you. Skirky here, why? Layla, hi. What? No! God damn it! All right, I'm coming. Hang it up! Де дівчинка?
А де дівчинка, ми вже дізнаємося наступного разу.